То, що незрячий, це в роботі навпаки більше допомагає. То, що, як правило, зряча людина, да, там, вона бачить очима, а ми більше відчуваємо на дотик. Незрячі подружжя 29-річний Антон і 27-річна Вікторія Фрізен у Хмельницькому працюють масажистами. До повномасштабного вторгнення жили у Генічеську, каже чоловік. 25 лютого 2022-го виїхали на батьківщину, дружини до Білогір'я. У квітні цього року, розповідає Антон, сім'єю переїхали до обласного центру, де відкрили масажний кабінет. У незрячого масажиста, каже чоловік, який бачить лише на 0,01%, є свої привілеї. Деякі пацієнти стісняються, да, там до чоловіка йти зрячого. А я не бачу, то мені, в принципі, все одно, в кого як там з зовнішністю. То це, в принципі, деяким пацієнтам подобається. От як одна пацієнтка сказала, не зрячий, то і слава Богу, не буде мене бачити. У вас є сутулість по типу остеохондрозу. Найчастіше клієнти мають хронічні захворювання, каже Вікторія Фрізен. Жінка бачить на 0,03%. Каже, те, що вона незряча, надає їй певні переваги у роботі масажистки. Оскільки це вже не перший рік, що поганий зір, якби вже більше 10 років я погано бачу, воно розвиває більше чутливість. І в масажі воно мені допомагає тим, що в мене більш чутливіші пальці, я можу прощупати те чи інше ущільнення. Антон Фрізен каже, деякі пацієнти одразу не помічають, що він незрячий. Буває таке, там, наприклад, з вулиці побачили вивіску, да, зайшли на масаж. Під час масажу спілкуємося, розповідаю, що приїжджі, що незрячі, а вони дивуються, кажуть, а по вам і не скажеш зразу, що ви незрячий, що так от настільки орієнтуємося. Зір різко почав падати з першого класу, розповідає Антон Фрізен. За 12 років навчався у спеціалізованій школі у Дніпрі, звідки родом. Згодом, розповідає чоловік, вступив до медучилища на факультет для студентів з вадами зору у Генічеську. Вікторія каже, там і познайомилась з майбутнім чоловіком. На перших курсах ми з ним воювали. Йому не подобалося, що я швидко говорю. Мене не розуміли дуже часто. Зір почала втрачати з 5 класу, каже 27-річна Вікторія Фрізен, після Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи вступила до Генічеського медучилища. Багато пацієнтів зараз дивуються, отам, як ви це відчуваєте, як ви це бачите там, руками, там, в мене може тут бути почервоніння, а там ущільнення, а я його просто якби бачу, що воно, ну, є за допомогою рук. Це всього нас вчили 3 роки, так, що більше загостреність відчуття. То я можу не побачити там викривлення. От люди дуже часто лягають, я не бачу, там людина прийшла, вона там чи сутула, чи перекошені. Все-таки більше руки мені, я можу тільки зразу прикласти до спини, і якось я вже відчуваю, що щось не так. Масажистом почав працювати з 2016 року, ще на 2-му курсі медучилища, каже Антон. У курортному селищі Генічеська гірка виходив з лежаком на пляж. Додає, у 2017-му приєдналася Вікторія. З моря ці пацієнти, що на море приходили, і їм масаж подобався, і вони вже запрошували там взимку до себе. Назбирували пацієнтів нам, ми приїжджали і працювали. Так само на початку війни виїжджали за кордон, в Польщі жили, в Варшаві. Теж працював там в офісі, офісним працівникам масаж робив. То всі говорили, пацієнти, що українські масажисти набагато краще, ніж в Польщі. У кабінеті кожна річ має своє місце, говорить Антон. У мене тут масажне масло, яке ми застосовуємо під час масажу, антисептик. Обробляємо руки перед масажем. Так само в нас протизапальні мазі є, теж застосовуємо. Так само от простині одноразові, накладки, все на своїх місцях. За словами Антона Фрізена, на майбутнє вони з Вікторією хочуть навчати незрячих людей масажу. А також мають на меті відкрити за кордоном власний масажний салон. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.